Продовжуємо марафон на першому, друзі. Сьогодні обговорюємо і бучанську різню, і знайомимо вас з свіжою інформацією. Ось, зокрема, є така від Служби безпеки України. СБУ повідомляє, що за наявними у них даними окупанти готують масштабну фальсифікацію. Планують зібрати в одному місті тіла маріупольців, убитих самими ж росіянами, і представити їх як масових жертв українських військ. Для цього останнім часом поширюються брехливі тези, що нібито українці використовують мирних мешканців як живий щит. Хоча це відверта маячня. Насправді, саме російські війська знищують маріупольців. Ще на початку березня у місті вже були змушені ховати вбитих у братських могилах і у дворах багатоповерхівих будинків. Ну, це вже з розряду інформаційної війни, яку також наш ворог дуже активно проводить. А ми давайте поговоримо, напевно, про нинішні події у розрізі історичному. Так, дійсно. І задля цього до нашої розмови приєднується військовий історик, журналіст Олександр Вельможко. Олександр, вітаємо вас. Вітаємо вас. Ми, знаєте, дуже часто доводиться бачити дискусії, розмови щодо того, що Росія дуже серйозно прорахувалася із нападом на Україну, хоча б тому, що погано вчить історію. І вже було безліч всіляких досвідів у Російської Федерації, у Російської імперії, у Радянського Союзу щодо таких маленьких переможних війн, які зрештою закінчувалися поразкою. І от саме це зараз, хочеться нам на це сподіватися, і є об'єктивні причини вважати саме так і відбувається. Так, я насправді дуже багато думав про історичні паралелі в такому стратегічному масштабі російсько-японської війни 1904-1905 і нинішньої війни. І тоді, і зараз правлячі кола Росії були впевнені, що їм не буде так що їм буде потрібна маленька побідоносна війна. Угу. Саме у російсько-японській війні вони теж вважали, що перемога буде швидко за нами, що вони всіх закидають шапками, що вони будуть воювати ледве не з макаками та інше. Але з ким вони воювали тоді? Вони не виграли жодного бою на суші. Вони не виграли жодного бою на морі, і при цьому вони стикнулися з армією японською, яку на той час вивчила та озброїла за німецькими стандартами Німеччина, і з флотом, який на той час був збудований та навчений за британськими стандартами, тобто за найвищими воєнними стандартами того часу. І Японія досить швидко показала, хто на Тихому океані хазяїн. Зараз Росія робить те ж саме з зовсім невірних розвідувальних даних. Вони тут вважали, що їх будуть зустрічати, що це буде теж шапкозакидання, що вони за 3 дні все зроблять. І вони навіть не змогли забезпечити чисельної переваги на жодному з напрямків, на яких вони наступали. Їх плани не були секретом. Вже з осені 2021 року, коли вони почали всі ці демонстративні навчання, було просто ясно, що якщо вони вдарять тут, тут і тут. І ці плани не були секретом, як я сподіваюся, для нашого командування, і це було цілком відомо. Крім того, вони на всіх своїх навчаннях, росіяни, протягом останніх 10-15 років відпрацьовували ту саму тактику і оперативне мистецтво за лекалами Другої світової війни. Тобто наступи великими з'єднаннями на рівні там бригади, дивізії, великі такі броньовані кулаки. Але коли вони вдарили насправді, то це був не броньований кулак, а це була от так розтопирка пальцями, без чисельної переваги. І тому армія України змогла нівелювати ту чисельну перевагу Росії і у військах, і у техніці, і у авіації, яка була, і змогла завдати таких ударів, які Росія навіть не передбачувала. Росія навіть не змогла винести якихось уроків з протистоянь зовсім недавніх, які були більш-менш рівними за первісними умовами. Тобто це гібридна війна на Донбасі з 2014 року, це бойові дії в Нагорному Карабасі 2020-го, коли досить непогано озброєна армянська армія потерпіла поразку від азербайджанської армії завдяки використанню новітніх технологій. Це безпілотники, це сучасні системи зв'язку, це добра оперативна тактична взаємодія та інше. Тобто тут є речі, про які зараз казати не можна, але загалом Росія мала перевагу, Росія мала всі можливості для того, щоб завдати Україні нищівного удару, але вона ними не скористалася. Натомість вони вважали, що українська армія розвалиться буквально за 2-3 дні. Цього теж не сталося. Українська армія воює так, як ми всі бачимо, воює героїчно, воює досить вміло. І втрати росіян перевищують втрати української армії приблизно у 10 разів. Це навіть більше співвідношення, ніж вважається таким звичайним для операцій між тою стороною, яка наступає, і тою стороною, яка обороняється. Але це приблизно те ж саме співвідношення втрат, яке було навіть під час Другої світової на її завершальному етапі. Навіть у 1945 році, коли Німеччину вже добивали, рівень втрат радянської армії був десь на різних напрямках в 5-10 разів більше, ніж у Німеччини. Знаєте, президент Володимир Зеленський наголосив про те, що на сьогоднішній день перемогою України буде те, що ми зможемо відстояти свої території на рівні 24 лютого. Ну, а величезною перемогою, звісно, буде забезпечення суверенітету і територіальної цілісності всієї України. На сьогоднішній день, з огляду на те, що росіяни, як би там не було, вони все ж таки отримують неабияку поразку у неабияких серйозних напрямках, куди сунулися, так? Такий варіант розвитку подій, він реальний? Реальний навіть такий варіант, що після тих боїв на Донбасі, про які каже наш Генштаб у майбутньому часі, які мають відбутися десь там у найближчий день, вже якось за тиждень це говориться. Якщо росіяни тут отримують поразку, і це 99%, тому що їх наступ не вдасться, то російська армія без повної мобілізації, тобто на найближчі 3-4 місяці, вона не просто повністю втрачає свою боєздатність, вона має шанс розвалитися. Тобто та українська армія, яка є зараз, вона може отримати навіть чисельну перевагу над російською армією мирного часу. І росіянам доведеться або капітулювати, або завершувати війну невигідним для них мирним договором, або продовжувати війну і просто закидувати нас сотнями тисяч гарматного м'яса. Ненавчених, необучених, на старій техніці. І тут є ще один такий приклад. Всі бачили фільм «Обитаемый остров Бондарчука». Початкову сцену, де штрафники на старих якихось допотопних танках йдуть на штурм добре облаштованих позицій і всі гинуть. От саме так виглядає зараз російська армія. Вони витягають з резерву старі танки, вони витягають з резерву людей, які не вміють і не хочуть воювати, і кидають їх на наші позиції, де їх чекають. І сьогодні, до речі, Україна вперше застосувала найважчу зброю у цій війні. Важку огнеметну систему «Сонцепьок». Трофейну. У України їх не було. І зараз Україна має все моральне право для того, щоб застосовувати проти Росії всі ті засоби зброї, яка Росія застосовує проти України. Тим часом, тим більше, що це трофейна зброя. Угу. А ми вже згадали з вами трохи російсько-японську війну. Ще багато аналогій проводять спеціалісти, де вони помітні, в принципі, навіть не спеціалістам між нинішньою російсько-українською війною та війною радянською проти фінів. Там також було вторгнення, також радянська пропаганда говорила, що СРСР воює проти агресії буржуазної Фінляндії. Дуже... Порівняйте СРСР і маленьку Фінляндію. Mm-hmm. От mm-hmm. просто порівняйте. Ну і зрештою відбулося що? Відбулася чергова поразка. Так, пропаганда про це не говорила, та й взагалі пропаганда не особливо там говорила про якусь війну, але все ж таки факт залишається фактом. Факт є фактом, але паралель з фінською війною не є досить коректною для України. Так, Фінляндія виграла перші бої. Так, Фінляндія мала величезну жагу, величезну мотивацію нас против. Фінляндія мала підтримку з боку Великобританії та Франції. Але ми знаємо, як закінчилася фінська війна. Росія, тобто СРСР, відібрали у Фінляндії більше як 10% території, причому це були найбільш розвинені її території. Це зараз російське місто Виборг або Віїпурі на фінській мові. Угу. Ця війна велася в умовах вже із Другої світової війни. Тобто Англія і Франція не могли оказати ту підтримку Фінляндії, яку вони могли оказати, тому що вони вже воювали проти Гітлера. Тобто йшло декілька паралельних конфліктів. З одного боку, Німеччина воювала проти Великобританії та Франції, Польщу вона вже захопила. З іншого боку, СРСР, який заключив пакт про ненапад з фашистською, нацистською Німеччиною, він паралельно воював проти Фінляндії. І в таких умовах це просто одна з таких частин всієї Другої світової війни. І саме тому Фінляндія була змушена підписати мирний договір, який завершився втратою великої кількості її території, населення, економіки. І згодом, більш як на 60 років, Фінляндія стала свого роду буферною державою між Заходом та СРСР. Вона була цілком політично залежна від Радянського Союзу. Передусім це стосувалося економічних зв'язків і того, що фінни просто боялися сказати щось не те про Радянський Союз. І лише зараз вони намагаються відійти від цієї політики страху перед великою Росією. Ну і фінські сценарії – це те, від чого б не відмовилася зараз і Росія відносно України. Щоправда, ми бачимо, що це вже не фінський сценарій. Більше. Ми бачимо вже не фінський сценарій. Ми бачимо з російських офіційних державних видань цілком ясну політику у відношенні до України. Знищити назву Україна, знищити український народ, знищити нашу державу і знищити всіх, хто не згоден з пануванням тут Росії. Фізично знищити. Ми це бачимо. Якщо подивитися в історичний розріз подій, ну, співпоставити, якщо так можна, так, нинішні події окупованих територій російськими військами у нинішній війні між Україною і Росією, це Херсонщина, місто Херсон, це часткова окупація Маріуполя, це Ізюм у Харківській області. Звільнимо? Безумовно, звільнимо. Питання лише коли? Питання так, коли? Це питання часу і з суто військової точки зору це питання термінів. Тобто українська армія, я вважаю, це просто з людських таких звичаїв війни, не буде йти в такий наступ, який буде знищувати місто і знищувати, підставляти під вогонь людей. Тому ці контрнаступи будуть обережними задля мінімальних втрат як серед мирного населення, так і серед української армії. Угу. Тому це буде повільно, але вірно. Ну, не буде це предметом домовленостей у мирному договорі. Це може бути предметом домовленостей, але поки що Росія робить все, щоб з нею не було ніяких домовленостей. Угу. І висилка дипломатів, і сьогоднішні заяви президента Зеленського про те, що він вже не розглядає можливість прямих перемовин з Путіним, це ознака того, що Росія сама себе просто перетворює не просто на державу-ізгоя, а на якогось такого монстра, з яким вже ніхто не буде домовлятися. Єдине, що стримує зараз весь світ, це наявність у Росії ядерної зброї. Угу. Якщо її б не було, то з Путіним розправилися б так само, як з Саддамом Хусейном. А ще трохи історичних аналогій, ну, зокрема, із Саддамом Хусейном, теж така новітня історія, але теж історична аналогія. Так, дуже багато хто, весь світ, мабуть, у якого ще залишилася клепка, порівнює Путіна із Гітлером, нинішню Російську Федерацію, із нацистською Німеччиною. Тільки у Росії, там, чи на Росії, королевство кривих дзеркал, де все бачить кардинально інакше, так? Але ці аналогії неможливо не проводити зараз. Ось наскільки вони коректні, як ви вважаєте? Вони коректні, вони цілком коректні. Чому? Але тому що з кожного, і нацистська Німеччина, і сучасна Росія, вони мають авторитарних лідерів, вони мають ідею переваги своєї нації над усіма іншими. Там арійці, тут русський мір. Угу. Там євреї, тут українці, вже так, можна, мабуть, говорити. Там євреї, після вчорашньої статті чи позавчорашньої? Цілком саме, от ви мене просто слова з рота зняли. Там євреї, тут українці, яких потрібно фізично знищити. Є якісь дружні та недружні держави, але є досить велика різниця. Німеччина все ж таки... Коли проголосила економічну автаркію, тобто самозабезпечення, вона мала для цього найбільше потенціалу, ніж зараз Росія. Тоді світ не був настільки інтегрований економічно. Тобто тоді, коли, наприклад, на Німеччину наклали б якісь нищівні економічні санкції, то вони не завдали б Німеччині тої шкоди, які зараз завдали шкоди санкції Росії. Російська економіка просто знищена. Якщо ці санкції будуть продовжуватися, і якщо Китай не забезпечить якогось сірого контрабандного імпорту, то у росіян просто через 2-3 місяці закінчаться навіть ті ракети «Калібр» і «Іскандер», якими вони зараз нас бомблять. І їм буде нічим воювати. Угу. Вони вже перейшли від виробництва сучасних автомобілів на виробництво КАМАЗів зразка 70-х. У них немає комп'ютерів. Вони не зможуть, просто вони не зможуть зробити ніякої електронної системи. Все, що вони зможуть зробити, це радянська елементна база 70-х років. Їх відкинули саме туди. Німеччина в тому випадку, вона знаходилася на піку тодішніх технічних технологій розвитку, і вона була не найкращою в технологічному плані. Але навіть у Німеччині, якщо дослідити, то сама її адміністративна командна система привела до того, що її економіка під час війни виявилась менш життєздатною, менш конкурентною і дала менш якісну техніку, ніж конкурентна економіка Сполучених Штатів чи навіть обложеної та розбомбленої Великобританії. Знаєте, сподобалась мені одна думка, зараз не пригадаю точно, як звати, але це була думка соціального психолога. І от він розповідав про те, що Україна зараз, мало того, що відстоює свою державу, вона ще й воює за майбутнє. А Росія, вона пішла із загарбницькими настроями, аби воювати за минуле, аби відтворити навіть не Радянський Союз, а Російську імперію. І не було в історії у довготривалих процесах прикладів, коли сторона, яка воює за минуле, вона би перемагала. Навіть якщо вона отримує якусь оперативну перевагу, у історичному сенсі ця сторона все одно програє зрештою. Так. Саме так, і навіть тут можна порівняти з тою перевагою, якою добилася нацистська Німеччина на початку Другої світової війни. Зараз все це проходить дуже швидко. Менше місяця, і Росія вже втратила ту перевагу, яку вона мала на початку бойових дій. І якщо ми вже кажемо про Російську імперію, то Російська імперія була набагато демократичніша, набагато ліберальніша, ніж сучасна Росія. Ну, сучасна Росія забрала усе найгірше із своїх попередніх. Російська імперія просто вважалася дикунською державою через одну просту річ. Серед усіх держав тодішньої Європи 100 років тому, вже більше як 100 років, вона була єдиною, хто вимагав від своїх громадян при виїзді за кордон просто мати при собі паспорт. Це вже вважалося дикунством до Першої світової війни. Угу. У Російській імперії просто були відкриті всі соціальні ліфти для будь-яких людей, які мали там той чи інший освітній передусім статус. Росія тоді інтенсивно розвивалася. Не було просто значення, якої ти віри, якого ти походження, за деякими винятками. Важлива була освіта, технічна, чи гуманітарна, чи військова, для швидкого просування по кар'єрній вертикалі. Звичайно, не вистачало тоді демократії, її просто не було. Не вистачало громадянських свобод, не вистачало якихось етнічних моментів, але тодішня Росія до 1914 року це була набагато краща у соціальному становищі країна, ніж СРСР та нинішня Росія особливо. Давайте наостанок, так коротко підбиваючи підсумки, кажуть про те, що історія вона має властивість повторюватися. Так, якщо це дійсно так, то який зараз історичний період можна побачити його відображення у нинішніх подіях? Ми бачимо зараз приблизно 1944-45 роки, тобто остаточне придушення нацистської Німеччини. Коли вона ще мала сили, вона ще могла йти в контрнаступи, але її остаточна поразка вже була неминучою. Так само і сучасна Росія. Але є одна відмінність. Росія має ядерну зброю, яка здатна знищити весь світ. І погрожуючи цією ядерною зброєю, вона може домагатися методом шантажу будь-чого. І саме тому Сполучені Штати, Євросоюз та інші держави не роблять те, що вони можуть зробити. Тоді під час Другої світової у всього світу були можливості робити все, що завгодно з агресорами. Зараз такої можливості немає, зараз потрібно думати, а чи не зроблять вони ядрен-бетон. Зараз головне пам'ятати і вірити у це на 100% про те, що перемога буде виключно за Україною. Віримо у Збройні Сили України, віримо у наших військових, віримо у нашу тероборону. Дуже дякуємо вам, друзі. Сьогодні говорили про історичні паралелі, які можна поєднати з нинішніми подіями щодо українсько-російської війни, і спілкувалися про це з військовим істориком Олександром Вельможко. Ну, а повернемось до ефіру буквально за кілька хвилин. Дякуємо. Дякуємо вам.